Тут роботи виконані в техніці фарфор. Це не є керамічні роботи, а фарфорові. Складність їх в цьому, що від кераміки фарфорове виробництво відрізняється в тому, що температура приблизно на 1000, на 250 градусів більше. Тобто температура випалу 1250 градусів. О, і є свої складності в технології. Техніку я використовую свою авторську мішану. То я собі поставив завдання впроваджувати в кераміку живопис.